Спонсор показу – компанія «Нова будова». Для мене, для себе. Потели уже места, которые когда раньше не потели никогда. Кристина Дучак, Вадим Яцон. Черговий сюрприз від тренера Тіни Кароль. Нова версія всім відомої пісні «Танець пінгвіна» Кузьми Скрябін. Простіть мене, Тіна, слишком много нот. Музика давлела над ними. Ой, так потрясающая песня и невероятный кавер. Не знаю, на мой взгляд, очень как-то все точненько сделано. Аж противненько. Прямо, да, да. А? Аж противненько. Не буду говорить, что аж противненько, но точненько сделано, да. И главное, что видно по вам, что вам нравится то, что вы пели. Немножко, может быть, в конце, вот где двуголосие, немножко чуть-чуть плавало, да? Там... Нет, интонация была хорошая. Это такой, ну, это интервальчик такой, интервал. Да? Ага, такой опасный интервальчик. Но в целом очень здорово, Ребзики. Мне очень понравилось. Молодцы. Насколько я помню, по-моему, у вас возникало неодолимое желание сфотографировать Тину в качестве фотографа, да? Я думаю, що це треба ще заслужити. Я дуже надіюся, що якщо мені вдасться залишитися, дійти до фіналу, і, можливо, якщо я переможу в цьому проєкті, то Тіна Кароль
погодиться снятися для мене у фотосессии. На більше я розраховувати не можу. Ой, классно, классно. Это вообще максимум, мне кажется. Вот это мастер под халимажа. Тіно, і зараз час обрати. Хто залишається у проєкті? О, я не знаю. Я прямо розгублена зараз, чесно кажу. Ну що, мої хороші, я до вас прикипіла реально. Ніби час зупинився, все навколо мене перетворилося в якусь таку одну мить. Я підтримаю людину. Убеждав себе в тому, що якщо Тіно не вибере мене, мене украдуть. Яка... Невідомо ще, коли зможе так проявляти себе на великій сцені. Бо час минає. А в когось є ще ціле життя. Вадим, пішли зі мною далі. Вадим Яцун іде далі. Вітаємо тебе. Я до вас відправляюся готуватися. Дякуємо, вітаємо. Ти просто зібрався більше, ніж вона. Ще вона не вміє збиратися. Давай, ну, шукай пісню. Шукай пісню з фальцетом. Чуєш таку? Але ти іди і слухай. Так. Жалко. Потап, Джамала, Сергій, зараз на стільцях є Катерина, Гліб та Наті. Обычно Тіна з бабкиною обмінюється. Я думаю, ми з вами попрощаємося. І просто зараз ми оголошуємо крадіжку розпочати. Потап чи Джамала? Боже, знаєш, так бачиш, як складається доля? Знаєш, так важко. Взагалі, взагалі не важко. Взагалі. Господи, іди к Джамалі, я тебе прошу, там хорошо, я там була. Джамала. Браво. Христина Дочак опиняється у команді Джамали. Таким чином Гліб Сердюк залишає наш проект. Я так і не показав себе, як я хотів і як я мог. Чуєш? Розгубилась, знову забоялась сцену. Чому? Я дуже сподіваюся, що все ж таки після мене Джамала ніколи не вибере. Я дуже молю Бога просто. Вибачте мене, будь ласка, всі. Вибач мене, будь ласка, я... Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК «Щасливий».